Його постать – одна із найбільш харизматичних в українській альтернативній музиці. Він відкрив усе наболіле в ультраважкій формі гурту ТОЛ. Змусив натовп плакати від камерної атмосфери гурту ПНД. Окрім цього, він захоплюється відеомонтажем та різьбою з дерева. Сьогодні він обрав шлях перезавантаження, в результаті чого багато речей побачив під іншим кутом. Тепер у нього є не тільки віра, а й сім'я, яка його нескінченно надихає. Василь Прозоров-Переверзєв – український рок-музикант. Найбільш відомий як лідер, вокаліст і автор пісень київського альтернативного гурту «ТОЛ». Народився 5 січня 1981 року. Рідне місто – Кривий Ріг. 22 травня 2003 року Василь Переверзєв та Сергій Любинський заснували гурт «ТОЛ». 27 березня 2013-го гурт «ТОЛ» заявив про припинення свого існування. У 2009 році в Києві Прозоров і Джимбо створили спільний акустичний проект «Гурт ПНД», в якому Василь співає і грає на акустичній гітарі. І забуваю я тебе попросить, дозволь мені. Нещодавно Василь Прозоров презентував свою авторську акустичну програму «Дім». За його словами, це своєрідна зарядка перед чимось новим, новоформатним. Фестиваль «Завантаження» є у Львові. І організатор Севастьян подзвонив мені і каже, що давай, у нас після завантаження є такий момент розвантаження. Тобто там, коли все вже закінчилося, ми розбираємо апарат і трохи відпочиваємо собі. І там є Петя Зарудний з Мерви, там ще пара хлопців. Так під акустичку співають, не хочеш приїхати там. Ну і почав думати про те, щоб було б непогано, може там один-два такі вечори зробити. Ну, тобто, як тільки пішла перша афіша, все, зразу почалися оці рухи і стало ясно, що двома містами то не обійдеться. Тобто це не є проєкт, це так сталося, знаєш, що я ніби як нагадую про те, що я живий, що я існую і про те, що сили, все в порядку, все є. І плюс ще ніби як презентую нові пісні і анонсую те, що у нас поновилися репетиції гурту ПНД. Оновився трошки склад, ми ще взяли басіста такий, Альоша Носенко з гурту Пінс. Вийду я у поле, голову схилю і доторкнусь землі, молитви пісні. Вітер птах навколо віє птах, легендами млини наповнять думи сни. І солодко, як дощ іде, і холод до тепла веде, і розвидняється серця. Відображення своєї душі навіть в серці міста не шукай, повернись до неба і чекай в широті природньої тиші. Тебе янгол доведе, тобі серце доведе, тобі знаки не брехали, будь уважним, все прийде.
Вийшов я у поле, голову схилив, і доторкнувся я землі, співаючи молитву у пісні. Вітер птах навколо віяв птах, і гори і лани заполонили мої думи й сни. Авторська програма принесла музиканту свіжі емоції та хороший досвід. Вона стала поштовхом до нових ідей та їх втілень, які ми зовсім скоро зможемо почути. В Дніпропетровську було досить так цікаво, коли я приїхав напередодні і вечором якраз з вокзалу дзвоню організатору, кажу, я вже приїхав, можна глянути, що за приміщення, щоб там зрозуміти, що до чого на завтра. Він каже, да, заїжджай без питань, тільки у нас тут сьогодні там, чи black metal, чи дес якийсь, типа, не жахайся. Ну, та я думаю, раді Бога, що я всяке бачив. Але коли зайшов туди, трохи так мені стало, знаєш, жахливо, тому що таке подерте все, ходять дівчата такі вдвічі-втричі більше мене, і вищі, і бухі. І ти, чувак. І я такий, йой, думаю, що то таке? Він каже, та не переживай, вони сьогодні це все закінчиться, і я поприбираю, все буде класно. І через 2 чи 3 години він присилає мені фотки, як він то все зробив, виглядає вже по-інакшому, і я приїхав, і атмосфера була капець, іменно. Ну, отак по-домашньому, люди сиділи майже впритул до сцени. Завдяки цьому туру, що зараз є з цими акустичними вечорами, то я ніби як заново знайомлюсь з тими містами, в яких я вже був, але мало чого пам'ятаю, тому що різні стани були, скажімо так, якщо типа зашифрував. От. І від кожного місця, де я буваю, я часто то намагаюся собі залишити, щоб то все потім втілити в нову пісню, там, або це може вплинути там, скажімо, на дизайн обгортки, платівки, або, ну, тобто якимось чином, щоб це обов'язково використати. Прозоров мав на меті зробити програму, яка буде чимось середнім між публічним концертом та камерним спілкуванням. Акустичний дім дав можливість прихильникам поспілкуватися з колишнім учасником гурту «Тол», побачити його в іншому образі, іншому настрої та іншій атмосфері – домашній. Я везу себе і частку свого дому, там, де були написані ці пісні, там, де певні переживання, і я цим всім ділюся. Ти бачиш, може так і вийшло, що дім, тобто наша країна, це один великий дім. Я ніби як, знаєш, пропоную людям відчути себе на цьому вечорі, як, ну, побратими, як ми у себе вдома. Тобто я не є щось таке, там, типу, недосяжне або щось, знаєш. Я така сама звичайна людина, просто от у мене є бажання це робити, і я це роблю, і комусь це подобається, і хтось приходить, ну, навіть на ці вечори, і от тут якраз і виникає нагода поспілкуватися. Дорога до міста, від дому, від серця, для чого і куди моє тіло несеться, розірвані смуги, тумани узбіччя, назустріч несуться безцілі обличчя. І
забуваю я тебе попросити, дозволь мені їх зрозуміти, дозволь мені їх полюбити, допоможи мені їх не забути, рівно в той час, коли я піду в місто, побачу виставу, як люди зникають за дивних обставин, а ті, що лишились, махають хрестами, та в другому акті зникають за дивних обставин. І помічаю я очі твої, дозволь мені ними любити, дозволь мені ним сльозити, допоможи мені їх не закрити, саме в той час, коли я вийду з міста додому в Дібраву, і зрана в неділю піду на відправу, а там живі люди, згадаю виставу, я з ними за всіх помолюся і свічки поставлю. Образ людини, в якої щоденна депресія та самотність, залишився позаду. Питання, що сьогодні турбує музиканта найбільше – спокій його дружини. У мене народився син, 10 місяців йому, і, звісно ж, він забирає дуже багато сили і моральної, і фізичної, і дружина доволі так, ну я бачу, що вона трохи така послабла і нервова трошки. От. І для мене це, якщо чесно, на першому місці, тому що коли в сім'ї спокій, то і мені легше нести цей спокій людям, якщо є в тому така необхідність. З того часу, коли я зрозумів, що я кохаю свою дружину і вона мені має народити дитину, в мене все життя ідеальне, тому що кожна перешкода, яку ти здолав, вона тобі дає натхнення і бажання жити далі. І коли ти розумієш, що часу обмаль, і там ти вже стільки прожив, і йолки-палки, ти там типу, за 10 років ніфіга не можеш такого суттєвого сказати і згадати, і типу, поділитися щось, ну це так становиться дуже прикро, і хочеться то все швиденько змінити і перекрити і робити нове і йти далі. Коли ти бачиш свою дитинку, коли вона, знаєш, коли посміхається твоя дитина, яка там принаймні перший раз просто стала на ножки або сіла, і ти її покликав, і вона вже відгукнулась тобі, то це вже не просто ідеальний день, в якому ти живеш, а це щось таке запредельне, це вже більше навіть ніж щастя, тому що це такі магічні штуки, які я відчуваю на собі і бажаю всім нормальним людям так само це відчути. І завдяки таким моментам світ стає кращим. У 2013-му у Прозорова стався внутрішній колапс, після чого він по-іншому став дивитися на світ і на гурт. Він розповів, що причиною розпаду стала відсутність віри. Віри в когось або щось. Можливість воз'єднання гурту здається йому мізерною. У музиканта з'явилися нові пріоритети. Змінився світогляд. Важливіше – це духовне розвинення і бажання виправити свої деякі помилки, які я зробив під той час. Багато деструктивного було, знаєш, і для мене важливо донести людям нинішні свої погляди, тобто це світло, любов, спокій і
І, ну, принаймні хоча б натяком, чи я не знаю, якщо пряма мова не йде, дати зрозуміти, що ми здатні набагато на більше, ніж ми можемо, і ніж нас присадили і запрограмували на якісь тільки обмежені можливості наші. Тому що я знаю точно, що люди можуть набагато більше, навіть ми не здогадуємося, що ми можемо. Мені пощастило жити в селі, коло річки, ну, відносно недалеко від лісу, город, пшениця, курки там, ну, не мої, а сусідські там тварини, то все, худоба. І отримати таке дуже величезне порівняння з бетонним містом, яке ніби як кишить там могучою енергією, але мені здається, що то все такі, ну, принаймні великі міста, такі там, типа Київ, Дніпропетровськ, Харків, такі величезні міста. Ну, на жаль, це обречені города, в яких ніж як свої амбіції вгамувати, більше нічого там робити. Ну, взагалі-то я мав такий дуже сильний інтерес до відеомонтажу. І після 2 проєктів я дуже сильно захопився монтажем саме кіно. Тому що кіно і там в порівнянні з кліпами і рекламою, то абсолютно різні такі речі, які потребують більшої концентрації і, ну, при наявності якогось змісту ще в тому сценарії, і то, як то все знято, ти ще й вкладаєш деякі свої певні переживання і свою енергетику. Никуда от себя не деться. Я чувствую плотность давления сердцем. Меня разделяет на воздух с водой. Время, останься и побудь со мной. Время, верни мне силу вечности. Время, верни мне силу вечности. Время, верни мне силу вечности. И каждому из нас
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І не остав нам долги наші, які ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але й позбав нас від лукавого. Віднині і повсякчас і на віки віків. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У своїх піснях Прозоров використовує всі сторони свого непересічного вокалу – від акапельного розспіву до кричущого емоціями скріму. У деяких піснях присутня ненормативна лексика, яка, очевидно, викликає двозначне ставлення. Тому нам стало цікаво, що думають з приводу творчості батьки українського рок-музиканта. У мене тато, він взагалі-то така людина, що він не може то все важке таке слухати. Коли я собі вдома ще там в Кривому Розі, коли жив, їв і слухав Нірвану, він вимикав, казав: ти що, у тебе не усвоїться їжа, не можна того слухати. От, а коли вже зрозумів і почув там щось таке, що я там, Тол, то він каже: чувак, це дуже важко, це тебе розрушає тебе. Я кажу: таке життя, папа. Він каже: ні, треба прагнути до іншого. Ну і от, бачиш, якось так стало. А мама, вона почула пісню «Одиночество», ой, каже, яка хороша пісня. От таких багато та пісень. Кажу: та ні, мама, от поставив там щось, я не пам'ятаю, чи ставив, чи ні. Якось дав їй порівняння, вона каже: це щось дуже ні, я таке не можу слухати. Ну і все, в принципі. Там, знаєш, просто я там співав про своє життя, і батькам мені не треба давати слухати, я їм просто так розказав про своє життя, які в мене були там проблеми або навпаки гарні моменти в житті. І я з ними просто так поділився на рівні діалогу. Не обов'язково їм то все вислуховувати було. Я кажу: мам, там матюки. Ой, якщо ж так не можна. Пісні Василя Прозорова містять багато печалі, відчаю, ненависті, самотності, безвиході. Цілий набір різних, в основному негативних, відвертих емоцій. Жорстка, протестна лірика, просякнута депресією та здоровою злістю на бездушне суспільство і недосконалий світ. Приємно, що зараз у житті та творчості музиканта розпочався світлий момент, який скоро нам з вами принесе нові враження. Не прощаємось.